Ласкаво запрошуємо вас на зустріч з його високоповажністю президентом Володимиром Зеленським, президентом України, з мексиканськими студентами. Тепер ми передаємо слово Луїсу Едуардо Альверде Монтемайору, який нам скаже декілька слів. Доброго вечора, Україно. Доброго дня, Мексико. Ваша високоповажність, президент України Володимир Зеленський. Шановна пані посол Оксана Драмарецька, я щиро вітаю вас за організацію цієї конференції та демонстрацію своєї волі до цієї важливої події. Шановні ректори мережі університетів Аnáhuac, ректори системи ТЕК, ректор Ібероамериканського університету міста Мехіко, керівники, що організували цю зустріч. Вітаємо з цією багатозначною роботою, яка представляє нас як мексиканців і лідерів нашої країни. Шановні викладачі, адміністратори та присутні студенти, всім ласкаво просимо. Відносини між народами Мексики та України переживають найкращий момент своєї історії. Мексиканський народ набагато більший, ніж позиція нашого президента. Сьогодні я радий відзначити декілька дуже позитивних аспектів цієї зустрічі. По-перше, президент Зеленський є звичайним громадянином України, який вийшов з громадянського суспільства, щоб представляти свій народ перед правителями. Він був чудовим актором телебачення, і він виявив потребу брати участь у політиці. У Мексиці нам потрібні люди з суспільства, які також почали брати участь у політичній діяльності. Президент Зеленський з часом вступив в боротьбу проти глобальної несправедливості, і такої сміливості ніколи не міг собі уявити президент Росії. Ми всі знаємо його особу, його походження та його проекцію як світового лідера. Те, що він знайшов можливість присвятити цей час нам, підтверджує його високу людську якість та ставить його на інший щабель, вищий за багатьох світових лідерів. Я працюю 25 років в університетах Аnáhuac, і мені ніколи не вдавалося мати честь слухати виступ глави держави перед нашими студентами. Тому я дуже щиро дякую. Хочу привітати вас із чудовою командою, яка працює в посольстві України в Мексиці. Це дуже здібні люди, які прагнуть будувати мости між нашими народами. Я також наголошую на тому, що завдяки цій чудовій події приватні університети Мексики та їхні студенти об'єдналися на цій конференції. Ми виключили будь-яке природне суперництво між нами. І це нам допоможе усім, хто працює тут, і нашим студентам, вважати себе привілейованими людьми з Мексики, які повинні забезпечувати, щоб наша країна була більш рівною та справедливою. Хочу повідомити вам та народу України, пане президенте, що мережа університетів Аnáhuac, яка має кампуси в таких містах, як Мехіко, Меріда, Веракрус, Канкун, Оахака, Пуебло, Тампіко, Керетаро і Аnáhuac онлайн, пропонує 40 100% стипендій для молодих українців, які бажають навчатися в нашій країні і таким чином продовжувати будувати ці відносини. Я прощаюся з довірою та надією, що ця зустріч, яка розпочнеться сьогодні, дозволить нашим молодим мексиканцям більше дізнатися про ситуацію в Україні. Настав час підтримати Україну і також час підтримати Мексику. Бережи вас Господь. Дуже дякую, пане Альберен. І тепер ми передаємо слово пану Хуану Пабло Моралес-Кораїну, ректору університету Монтеррей. Добрий день, президент Зеленський, ваша особа. Дякую і дуже особливо вдячний пану послу Оксані Драмарецькій, колегам з Ібероамериканського університету та університету Аnáhuac, а також всім керівникам університету Монтеррей у всій країні і представникам дипломатичного корпусу, акредитованого в Мексиці, за ті заходи, які були здійснені, і за ту довіру для спільної організації цього діалогу. Сьогодні ми солідарні з народом України, особливо з молодими студентами та громадянами, які сьогодні захищають вашу країну,
свої ідеали і свої родини. Ми маємо відповідальність готувати молодь, яка може розуміти і співчувати з цим світом, бути лідерами в моменти болі, а також розуміти той вплив, який має їх лідерство. Я переконаний, що перший крок на цьому шляху – це вірити в те, що краще майбутнє є можливим для України, для Мексики, для міра. Велика честь для нас прийняти сьогодні президента України, його високоповажність Володимира Зеленського, який перетворився на світовий приклад мужності, послідовності та виваженості з тих пор, як почалася війна в Україні. Дуже дякую за ваш час, пане президент Зеленський, за те, що ви знайшли час, щоб з нами зустрітися з молодими мексиканцями. Ласкаво просимо, і ми дуже уважно будемо вас слухати. Дуже дякую, шановні присутні, шановні панове ректори. І я хочу подякувати перш за все за ці теплі слова. Я уважно слухав теплі слова підтримки, пане Монтемайор і пане Ласкорен. Також вітаю шановних викладачів, дорогих студентів, представників дипломатичного корпусу. Знаю, що десь нас бачать також журналісти. Всім доброго дня. Дякую за цю можливість. Півроку тому я мав нагоду виступати перед Генеральним конгресом Мексики. Тоді мої слова були звернені до людей, які ухвалюють ключові рішення у вашій державі. Сьогодні мені важливо звернутися саме до вас, до покоління, яке буде формувати майбутнє для Мексики. А разом з наступними поколіннями інших народів новий, кращий світ для усіх нас. І розпочати це звернення я хочу з одного з найважливіших, на мій погляд, запитань сьогодні. В чому різниця між Україною та Росією? І я дуже хочу, аби відповідь на це запитання була відома і зрозуміла людям у будь-якому куточку світу, на будь-якому континенті планети. І хай вона звучить різними мовами, але єдино і чітко. Адже без цієї відповіді неможливо зрозуміти, що відбувається в Україні, чому почалась і за що триває ця війна, як вона впливає на майбутнє світу, які кроки, дії і висновки має зробити людство, аби унеможливити подібне у наступних роках і століттях. В чому різниця між Україною та Росією? Коротко і влучно це описують слова одного із національних героїв Мексики Еміліано Сапата. «Es mejor morir de pie que vivir de rodillas». Краще померти стоячи, ніж жити на колінях. Такий переклад. Краще смерть воїна, ніж життя раба. Українці б'ються за те, щоб бути вільними. Росіяни воюють, аби поневолити інший народ. Війна триває саме на нашій землі, і це російська армія вдерлась в Україну, спалює наші міста і села. Народ України б'ється за свою свободу, ціною власного життя. Народ Росії не зупинив, і, на жаль, значна його частина, одурманена російською пропагандою, підтримує загарбницьку війну російського режиму. Українці боронять свою землю, свої домівки, захищають свої родини, своїх дітей. Росія руйнує чужі оселі, розділяє чужі родини, викрадає чужих дітей. Мексиканський народ, для якого сім'я та сімейні зв'язки є сакральними, я впевнений, розуміє наш біль. Біль, який відчувають мільйони українців, чиї родини залишилися зруйнованими та розділеними внаслідок терористичних дій Росії. Розуміє нашу жагу до справедливості, до спротиву злу
і беззаконню, до бажання перемогти і відновити мир. Для України це антиколоніальна війна, для Росії намагання відновити стару імперію, яка ламала життя народів. І Росія просто не хоче прийняти того, що ми будемо жити вільно і маємо повне право на свою національну незалежність і ідентичність. Це прості факти про війну, яка триває, але їх важливо повторювати і усвідомлювати, щоб бачити і знати, хто на світлій стороні історії. Україна та Мексика – країни з різними національними долями, але нас об'єднує те саме прагнення до свободи, миру та справедливості. Ми – два народи, які глибоко цінують свої сім'ї, свою землю, своє право самим вирішувати своє майбутнє. Бути в безпеці, бути рівними, вільними, жити в повазі і йти шляхом розвитку разом з іншими націями на землі. І це не просто слова, це те, що ми захищали і захищаємо кожного дня. Це, зокрема, принципи, на яких побудовані ключові пункти нашої формули миру, мирного плану, покликаного забезпечити всеохоплюючий, справедливий і сталий мир. Як в Україні, так і у всьому світу, який також страждає від наслідків російської агресії проти нас. І це також відповідь на питання, в чому різниця між Україною та Росією. Росія почала цю війну, почала хаос і терор. Україна прагне припинити це, побороти це, перемогти це. Україна прагне відновити власну безпеку, загальну стабільність на континенті. Росія чинить зло, Україна чинить спротив, тільки спротив йому. Росія погрожує, шантажує, Україна обороняється і тримається. Росія злочинець, Україна борець. Росія прагне роз'єднати світ, сіє хаос і розбрат у різних куточках світу, провокує загрозу голоду, міграції, екологічну небезпеку. А Україна разом з союзниками протидіє цьому, прагне об'єднати світ. І не довкола права сили, а довкола сили, права, безпеки, порядку, миру. Запропонована нами формула – це чіткий дороговказ, як досягнути тривалого миру, відновити міжнародний правопорядок, запобігти агресіям та гарантувати спільну безпеку в майбутньому. Його ключовим і невід'ємним елементом є звільнення усіх територій та відновлення суверенітету України у межах міжнародно визнаних кордонів. Адже в інакшому разі це буде не мир, а перемир'я, за яким рано чи пізно прийде нова війна, а ми просто перекладемо невирішені проблеми на плечі наших дітей. Ми вдячні Мексиці за участь у нещодавній зустрічі радників з питань реалізації формули миру на Мальті. Я розраховую на подальшу підтримку Мехіко цієї ініціативи. Мексика – одна з держав-лідерів, що має вагомий авторитет у Латинській Америці та Карибському басейні. Я впевнений, що світова потуга такого рівня сьогодні не може залишатися осторонь злочинів та невиправданої кривавої війни, розв'язаної Росією проти України. Українці чекають на чітку позицію мексиканського уряду щодо терористичних дій російського керівництва. Ми хочемо бачити вашу країну серед тих, хто не лише на словах засуджує агресію, а тих, хто сьогодні допомагає нам вистояти, вижити. Ця допомога може бути різною. Ми знаємо, що Мексика – нейтральна держава, яка сповідує принцип невтручання у справи інших країн, але нейтралітет не означає байдужість. Ми запрошуємо Мексику доєднатися до зусиль із подолання наслідків агресії у гуманітарній, енергетичній, екологічній сферах до відновлення і відбудови України. Щодня в нашій країні знищуються засоби до існування населення та об'єкти цивільної інфраструктури, масові руйнування впливають на роботу галузей освіти, охорони здоров'я, води, електропостачання. Сотні тисяч людей були
змушені покинути свої домівки. Понад 5 мільйонів громадян України є внутрішньо переміщеними особами. Ще понад 6 мільйонів досі перебувають за кордоном. Вони змушені шукати безпеку, захист на територіях інших держав. Ми цінуємо будь-яку допомогу в цей важкий для українського народу час. І особливо солідарність, бо вона допомагає нам триматися, боротися за нашу незалежність. Пані та панове, яким ви хочете бачити ваш майбутній світ? Світом миру, свободи, прогресу? Ваші рішення, ваш вибір, ваш голос важливі, адже альтернатива світу миру – це світ хаосу, насильства, безкарності, який намагається нав'язати усім Росія, розпочавши неспровоковану злочинну війну проти України. За останні 2 роки я звертався і мав розмови з лідерами, народами десятків різних країн, зі студентами, з молоддю на різних континентах, які мають різні погляди, розмовляють різними мовами, сповідують різні релігії, але всі вони мають дуже схоже бачення майбутнього, власного майбутнього, майбутнього своєї країни, майбутнього усього світу. Мова передусім про цінності та ключові принципи, про життя людини як найвищу цінність, про свободу, незалежність, рівність, повагу, розвиток. І я вірю, що наші друзі в Мексиці поділяють наші погляди, наші думки і мрії про мир. Ми хочемо відчути вашу солідарність. Отже, я сподіваюся почути сильний голос Мексики, як громадськості, так і офіційних представників вашої держави на підтримку України. І коли наші голоси лунатимуть в унісон, ми переможемо, а мир, справедливість та верховенство закону будуть відновлені заради благополуччя і процвітання усіх народів. Віва Мехіко! Слава Україні! Дякую. Добрий вечір, Ваше Високоповажносте. Таке запитання таке. Враховуючи те, що Росія і Україна мають спільні історичні, політичні, культурні та соціальні зв'язки, а також агресивну агресію Росії проти України, якими будуть, на вашу думку, Україна з Росією? Це буде мирні відносини, це буде мир чи тільки перемир'я? Якими ви бачите відносини в майбутньому України з Росією? Дуже дякую вам за запитання. Ви знаєте, коли говорить зброя, немає ніякого майбутнього. Ми сьогодні знаходимося в такому страшному сучасному. Ми боремося за сьогоднішній день, заради майбутнього нових поколінь. Наше майбутнє, воно сьогодні саме тут, наше, і воно тут вирішується в Україні. Ми не приходили на землю Росії, ми їх не атакували, не мирне населення, ні їх інфраструктуру, ми нічого не робили, вони зайшли. І саме тут ми про це говоримо. Поваги до них немає. Все, що було спільне, вони його вбили. Вбили разом з нашими людьми і з нашими дітьми. І все, що у нас було колись, воно згоріло разом з нашими домівками. І тому сьогодні говорити про майбутнє – це дуже складно, скажу вам відверто. Я думаю, це будуть вирішувати наші майбутні покоління. Це буде залежати від того, як Росія закінчить цю війну, чи вона вийде з нашої території самостійно, чи будуть готові покоління їх вибачатись, чи буде відновлена справедливість через справедливі вироки суду тощо. Від багатьох таких речей залежить майбутнє. Дякую. Як триваюча війна з Росією вплинула на еволюцію національної ідентичності України? Дуже дякую вам за запитання. Я вважаю, відіграє головну роль
або одну з головних. Чому? Я вам скажу, ми країна, напевно, як інші країни, де є багато різних національностей, багато різної історії, релігії, різні люди. Але люди з однаковими цінностями. І високу вартість цих цінностей ми зрозуміли у час повномасштабної війни і атаку на нас, на наше життя, на наше право жити. І тоді ми об'єднались. Об'єднались дуже потужно і змогли протистояти, як то кажуть, другій армії світу. Але ми це змогли, тому що в цей момент ми всі були однакові. І це дуже важливо. Не втратити цей момент, не втратити цю ідентичність, не втратити в цю спільність. Ви знаєте, у нас об'єднала наша держава захист нашого сьогодення і майбутнього для дітей, а також нас об'єднало два слова, які ми говоримо: «Слава Україні!». І це був дуже важливий момент. І ви уявіть собі, що у нас є багато прикладів, коли росіяни, і є багато відео, доказів за те, що українці, які попадали в полон, за те, що вони говорили «Слава Україні!», їх просто вбивали і катували. А «Слава Україні!» – це те саме, що «Віва Мехіко!». Уявіть собі, тільки за те, що ви щось поважаєте, за те, що у вас є своя ідентичність, у вас є такі важливі для вас слова, уявіть, що тільки за це вас позбавляють життя. Ось за цей вибір, за цю свободу ми і боремось. Добрий вечір, Ваша Високоповажності. І дуже дякую. Моє запитання таке. Незважаючи на те, що міжнародне співтовариство виявило великий інтерес до цієї війни, запровадивши санкції проти Росії через низку заборон і надавши Україні мільярди доларів допомоги, дуже важливо розглянути його роль у процесі розбудови миру поза межами збройного конфлікту. Чи справді міжнародна співпраця може сприяти розбудові тривалого миру в регіоні? І якщо так, то як це зробити, коли Росія та її союзники залишаються дуже впливовими в міжнародному співтоваристві? Дякую. У Росії немає союзників. У Росії є спільники, бо немає союзників у терористів. У них є спільники. Тому що Іран, який дає і давав зброю, просто зброю для того, щоб нас вбивати, конкретно, не скриваючи, десятки, тисячі дронів «Шахід», якими було вбито велика кількість наших людей і було відключено від світла, у нас був блекаут. Який це союзник? Це спільник, тому що це вбивство. Немає союзників в вбивстві, в тероризмі, а значить і в Росії. І тому я не вважаю, що їх світ великий. Спільників завжди менше, ніж союзників. І це дуже важливо, щоб ніхто не був посередині. Не можна бути посередині між спільником і між союзниками. Не можна бути між Україною і Росією до тих пір, поки йде війна. Ти або за мир і зупинення війни, або ти підтримуєш Російську Федерацію і хочеш вбивати, атакувати і забирати чуже життя. І тому мир може. Одна Україна не в змозі, а мир, весь світ, допомагаючи Україні, який будує саме союзницькі відносини, може вплинути на Росію. Вона не така сильна, все це міф. І ми це довели в перші дні війни. І ми зупинили цю армію. І коли союзники стали навколо нас, підтримали Україну, ми змогли відновити майже більшість окупованої нашої території. А тепер дуже важливо, щоб союзники не послабшили свою підтримку. І
діяли щоденно, думали, як зупинити вбивство. Це не просто. Росія має дійсно потужних спільників, але все це можливо. Ваш уряд реалізував програму Grain from Ukraine з різними країнами. Яка дипломатична, гуманітарна та політична ефективність такого проєкту наразі? І чи, виходячи з вашого досвіду, ви вважаєте можливим, що ми побачимо застосування подібної ініціативи до Латинської Америки, щоб покращити поточні відносини між цим регіоном та Україною? Дуже дякую за запитання. А так воно і є. Для нас було дуже важливо бути гарантом безпеки, продовольчої безпеки і залишатися їм. І люди оцінили, який об'єм постачання агропромислової продукції дає Україна. Але люди змогли і країни оцінити це тільки тоді, коли Росія заблокувала Чорне море і просто мільйони тонн залишились в Україні зерна, кукурудзи і інших агропромислових продуктів, яких не дочекались тоді країни світу. І це Росія зробила для демпінгу цін, і для того, щоб був хаос, і для того, щоб в країнах Африки, Азії, Латинської Америки були виклики ось такого хаосу і голоду. І тому для нас дуже було важливо продовжити свою позицію гаранта харчової продуктової безпеки. І це дуже важливо. Ми знайшли таку платформу Grain from Ukraine. Ми організувалися, це було рік тому. Ми побудували зерновий коридор, ми об'єднали велику кількість країн і мільйони тонн поплили до країн Азії, Африки. Ми хочемо розширювати коло країн, ми готові допомагати тут, в цьому питанні, Латинській Америці з задоволенням. Ми запрошуємо представників мексиканського уряду доєднатися до цієї ініціативи. Ми запрошуємо онлайн, ми запрошуємо офлайн. Приїжджайте до нас. Ця подія у нас буде 25 листопада цього року. У будь-якому випадку, навіть якщо не буде представників мексиканської дипломатії, ми все одно будемо піднімати питання щодо захисту продовольчої безпеки в латинськоамериканському континенті. І це дуже важливо. До речі, харчова безпека, продовольча безпека – це один із пунктів формули миру, про які домовлялась з Організацією Об'єднаних Націй і з Туреччиною. І по цьому коридору виходило це зерно в інші держави. А зараз Росія це заборонила. І тоді ми відновили інший коридор. Ми змогли побудувати без Росії новий коридор, ми змогли його захистити. Їм сьогодні йде і зерно, і інші продукти харчування. І це дуже було важливо показати, що Росія більше не буде самостійно блокувати Чорне море. Дуже дякую за ваш виступ, пане президенте. Деякі принципи і доктрини Латинської Америки направлені на нейтральність і, як ви сказали, на невтручання. Як країни нашого регіону можуть допомогти вирішенню конфлікту, якщо не надавати військову допомогу, і як різні ініціативи мирні, такі як Мексика та інші країни, можуть допомогти вам вирішити цю кризу, цю війну? Є гуманітарні ініціативи, які потрібні нам, світу, вам. І ми б дуже хотіли, щоб Мексика підтримала. Ініціатива Grain from Ukraine. Це частина нашої великої безпекової пропозиції. Наш саміт формули миру, там, де є ядерна безпека, є харчова, енергетична безпека, є, уявіть собі, тисячі дітей були вкрадені Росією і вивезені на територію Росії. Вони залишились одинокі, вони без батьків, їх розділили сім'ями, де є випадки, коли дорослих вбили, а дітей просто вивезли. І це тисячі. І це можна допомагати в цьому, тиснути на Росію, забирати цих дітей, повертати додому. Ну і нам допомагають деякі країни. Такі гуманітарні кроки можуть бути. Далі у нас є політична підтримка.
на майданчику Організації Об'єднаних Націй підтримка українських резолюцій щодо закінчення війни, закінчення російського терору, відновлення територіальної цілісності, відновлення справедливості. У всіх цих кроках ми б хотіли, щоб Мексика нам допомагала і нас підтримала. І останнє, не останнє, я думаю, ще багато таких прикладів, але що важливо сьогодні? Сьогодні йде інформаційна війна. Є російські наративи, фейкові новини, які розповсюджуються на всіх континентах світу. Латинська Америка далеко, але ми б дуже хотіли, щоб ви були ближче до нас. Просто розуміли, що у нас відбувається. І тому організація такого майданчику, на якому була присутня Україна і країни Латинської Америки, такий саміт, я думаю, також був би дуже потужний, дуже важливий, щоб ви напряму, не через новини, не через будь-які медіаплатформи, а напряму побачили нас, почули нас, допомогли нам, запропонували щось своє. І це важливі дуже кроки. Яким чином відкриття нових фронтів, таких на Близькому Сході, впливає на сприйняття російсько-української війни і на можливість допомоги вам? Дякую. Дуже дякую. По-перше, війна на Близькому Сході – це велика трагедія. І великі жертви. І тому ми можемо не порівнювати з вами трагедії в цілому. Розумієте, це просто страшне, що відбувається в світі. Постійно зажигається та чи інша війна на тому чи іншому континенті. На жаль, у будь-якому випадку на сьогодні війна на Близькому Сході забирає увагу від повномасштабної війни в Україні. В принципі, це страшні люди, представники Росії і Ірану, які дуже хотіли, щоб там дійсно було гаряче і запалав Близький Схід. І, на жаль, це має вплив не тільки на Близький Схід, на жаль, це має вплив великий на підтримку України, на підтримку з боку наших партнерів, тому що увага розділена, інформаційна увага також розфокусована. Ось, але в будь-якому випадку мої співчуття через жертви, які є сьогодні на Близькому Сході. Це просто трагедія. De nuevo, muchas gracias, señor Так, presidente. знову дуже дякую, пане президенте. Моє запитання таке. Розуміючи, що у всіх війнах, конфліктах завжди необхідно чимось поступитися. Чим ви готові поступитися для того, щоб досягти миру з Росією? Дякую вам за запитання. Коли фашистська Німеччина напала на Європу, спочатку хотіли поступитися і хотіли заспокоїти цього ненажерливого звіра, але не вийшло. Тому що поступаючись фашизму, поступаючись нацизму, поступаючись таким терористам, ви просто заводите його апетит. І тому в кінці кінців такі глобальні напади закінчуються тим, що вони повинні поступитися своїм бажанням вбивати, бажанням окупувати, своєю нікчемною політикою. І тут така сама ситуація. На нас напав ворог. Чим ми повинні поступитися? Або життям, або нашою землею. Є такі голоси, є такі пропозиції. Але цей звір на цьому не зупиниться. Тому що його політика нічим не відрізняється від політику ненажерливого нацизму. Тому ми повинні боротися. Тому люди в світі повинні усвідомлювати, що якщо ми будемо жертвою, то ми будемо не останньою. І тому ми боремося. І хочемо, щоб нас підтримували. Дуже дякую всім
за ці цікаві запитання. Ми дуже вдячні його високоповажності, пану Володимиру Зеленському, за цей діалог. Дуже дякуємо всім і всім, хто брав участь, за вашу участь. Я вам дуже вдячний. Я дуже дякую вам. Бажаю вам миру. Так, до побачення. Всього найкращого. Дякую вам за цю можливість.